Він пішов і за ним впав світ. Двоюрідна сестра загиблого Дмитра Шаховала, чемпіонка світу з велоспорту Ганна Соловей, розповідає, її спортивна кар'єра почалась із допомоги брата. Людиною, яка завжди допомагала, яка колись зробила мій перший велосипед, заклеїла колеса. На цьому велосипеді я навчилася їздити і стала чемпіонкою світу з велоспорту. І він зробив мені цей перший велосипед, який залишав для мене найсолодші цукерки, коли я була маленька і приходила в гості. У цивільному житті 43-річний Дмитро Шаховал займався столярною справою, розповідає його кум Сергій Долічний. Працював в приватній фірмі. Домашні якби, якісь меблі, все його зроблено все, якби, власними руками. Якби. Ремонт робив будинку і ще якби. Все старався для сім'ї. У нього були золоті роки. Восени минулого року, розповідає, Дмитро отримав повістку. Служив у 32-й окремій механізованій бригаді. В цьому році отримав поранення поблизу населеного пункту Часів'яр на Донеччині. Ноги відірвало з його слів, якби нічого не пам'ятає, якби каже. Хто там ще залишився, то з нього теж хлопці загинули, побратими. Після місяця перебування у шпиталі Дмитро Шаховал помер. В нього залишились дружина, діти та мати. Поховали захисника на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.